Свято української родини. Минулої неділі у дворі будинків, що по вулиці Тесменецька, 240-244, відбулося дійство з нагоди завершення чергового етапу благоустрою густозаселеного мікрорайону. На Тисменицькій лунали виступи юних співаків, конкурси та патріотичний боді-арт для усіх бажаючих дітей. Також кожен міг зробити фото на пам'ять на фоні банеру «Я патріот свого міста». Подію приурочили приємній даті – завершення чергового етапу благоустрою густозаселеного мікрорайону. Ще 2 роки тут фактично не було проїзду як для машин, так і для нормального проходу для пішоходів. У 2014-му, як і цьогоріч, тут активно велися дорожні роботи та брукування тротуарів. Тож район став зразковим, зізнаються мешканці. Заасфальтували, зробили бруківку на довкола. Та тут такі ями були, що не можна було приїхати. По воді чалапали, наш двір нормально змінився, хороший двір. Дороги зробили. Я вже живу тут 10 років, нічого не робилося. Депутати міської ради визнають, одномоментно відремонтувати усі двори в місті нереально. Однак кожна адреса на контролі. Тому завдяки програмі ремонту міжбудинкових проїздів за останні 3 роки у Івано-Франківську викладено бруківкою 183 тротуари. Поблизу 80 домів вистелений асфальт. Насправді це територія, де не ступала нога комунальника вже, напевно, що більше 20 років. Ми вважаємо, що ті території, ті житлові квартали, які знаходяться дуже далеко, так само повинні бути в увазі і повинні там бути зроблені роботи. Так само я скажу про те, що подібні заходи – це є спосіб дуже доброго, теплого і приязного спілкування з мешканцями. І саме в такому способі, коли є діти, коли родини зійшлися вкупі, ми розуміємо, чим живуть наші родини, які є труднощі в них і чим ми, міські депутати, можемо їм допомогти. А свято української родини після таких ремонтів додає мешканцям віри у добре майбутнє, вважає лідер міської свободи Руслан Марцінків. Будь-які господарські здобутки, вони повинні йти з ідеєю українського патріотизму, націоналізму. І тому ми традиційно йдемо. І для нас важлива українська родина, українська церква, українські цінності.